Друзі Стероборони кіберпростору зламали і передали нам частину листування ВКонтакті одного російського військового. Завдяки цим перепискам ми з вами можемо зазирнути у життя пересічного російського солдата під час нападу на Україну. Про що він думає, що відчуває, як його підтримують друзі. Уєть вас, єбут! Але перед цим давайте ближче познайомимось з нашим піддослідним. Дізнатись все про цивільне життя та службу цього військового нам допоможуть соцмережі. Це його сторінка ВКонтакті. На момент підготовки випуску він був підписаний як Антон Лапенко, але його справжнє ім'я – Кирил Архіпов. Кирил живе в місті Перм, йому 21 рік. Він та його родичі до війни активно підтримували Єдину Росію і навіть ходили на мітинги. Ще Кирил любить японську анімацію і продивився 520 аніме-тайтлів. Кирила з дитинства вчили вбивати. Він проходив навчання у школі довоєнної підготовки імені Вагіна. Це типу як школа, але з військовою формою, званнями та зброєю. Російська влада наче на фермі вирощує майбутніх поліцейських та військових. Здравствуйте, товариші курсанти! У Кирила багато фотографій зі зброєю, але йому не тільки подобається зброя. Антон ще полюбляє тримати цю зброю біля дитячої скроні. Зі сторінки ВКонтакті ми можемо дізнатись і точну адресу будинку, в якому живе Кирил. У 2016 році він став свідком пожежі і запостив ось цю фотографію з клубами диму. Очевидно, що це фото було зроблено з вікна чи балкону квартири. Щоб знайти будинок, з якого Кирил зробив світлину, ми почали шукати новини про пожежу в Пермі в ті дати, коли Кирил опублікував фото. Але про цю пожежу ніхто не написав. Мабуть, тому що навіть у 2016 році хлопки та пожежі в Росії були буденністю. Тож ми пішли іншим шляхом і шукали ось цей будинок на горизонті. Після довгої прогулянки Перм'ю та допомоги наших підписників в Твіттері ми знайшли цей будинок. Це житловий комплекс «Святи Прикам'я». Далі визначаємо кут будинку, який потрапив на світлину Кирила. Нам допомагає в цьому кольоровий фасад. Ось він. Тепер шукаємо, з якої точки він зробив це фото. Та-дам! Ми знайшли балкон хрущовки, який потрапив на фотографію Кирила. Це той самий балкон. У 2016 році Кирил фотографував пожежу з будинку навпроти. Цей будинок знаходиться на вулиці Плеханова, 49, у Пермі. Саме тут, ймовірно, і проживає Кирил. Якщо вам кому-то нужні адреса, паролі, явки, то ми можемо в цьому плані допомогти. А тепер перейдемо до найцікавішого – листування Кирила. На жаль, Кирил дуже швидко відновив доступ до сторінки, і наші друзі не змогли викачати всі його особисті повідомлення. Але навіть з частини повідомлень зрозуміло, що Кирилу на цій війні не дуже щастить. В листуваннях Кирил розказував своїм друзям, що відправляється в Україну ще 23 січня, за місяць до повномасштабного вторгнення. Не знаю, як ви, а ми з Михайлом Геннадійовичем на Україну. Завдяки діалогам Кирила з друзями нам вдалося ідентифікувати і військову частину, в якій він проходить службу. Як ви? Нормально. Ти де? На ремонт в Росії, рядом з границею. Ти де? Там же. Ви заїхали? Ви в Рімбаті? Я хизе, где ми? Це Кирил листується зі своїм братом по мародерству Іваном Чумакіним. Дізнатися частину, в якій проходить службу Іван та Кирил, нам допомогла ось ця фотографія. В грудні за 2 місяці до війни Іван фотографувався зі своїми побратимами – Володимиром Волковим та Євгенієм Абрамичевим. Мама цього Євгена – Маріна Абрамичева. В однокласниках опублікувала грамоту, яку сину дали за участь у навчаннях «Запад-2021». «За проявлення усердия, високий професіоналізм, розумну ініціативу і успішне виконання учебно-бойових задач в совмісних стратегічних спеціальних ученнях «Запад-2021» командир військової частини 311-35. В частині 311-35 дислокується 1-й гвардійський мотострілецький полк Таманської дивізії. 24 лютого вони вторглись до Харківської області. І судячи з листування Кирила, виходить в них не дуже. Навіть сам Кирил не задоволений темпами просування російських військ. Як ви? Нормально, ти так як защитник. З Хохлянії приїхав. Одну деревню брали дні 10. За 2 дні потеряли більше половини полка, а не всі 300. І один із 4 танків. І 2 танки не змогли стріляти. Приводи по пізді пішли. Ще в розмові з друзями Кирил розповідає, як росіяни знищують вщент українські села. В той деревні бункера рили з 14-го года. Бункер глибиною з 4-етажне здання. Ми їх просто вижигали. А деревні залишились одні руїни і кратер. Потім прибули на пункт ремонту, за сутки все зробили і з'їхали на фронт. Там через 4 дні взяли Кам'янку. Кам'янка – це село біля міста Ізюм в Харківській області.
окупанти захопили його в березні. А от як воно виглядає зараз. Завдяки таким, як Кирил, місцеві жителі тижнями сиділи у підвалах, а потім тікали з дітьми 30 кілометрів пішки. Майже 30 кілометрів у заметіль люди долали пішки. Триматися допомагала лише віра у порятунок та підбадьорювання одними інших. Зять сестри весь час ніс на руках трирічного синочка, і малий жодного разу не заплакав. Після того, як Кирил окупував Кам'янку, йому дали завдання наступати далі. Але щось пішло не так. Пішли далі, кілометрів на 4-6. Надо було взяти перекресток. І там колону із засади взяли. В іншій переписці ще з одним військовим РФ Кирил розповів детальніше, як це відбувалося. Українські військові знищили його танк з Птура. Він більше не в бойовій готовності. Птур в жопу. Да ну нах, піздець. Як є. Машина в щепки. Какая машина? Танк. Пиздец, ну зато жив-здоров. Был в окружении, проебали два танка меньше, чем за одну минуту. Охуеть, вас ебут. Точніше й не скажеш. Звісно, після таких розповідей друзі Кирила закликали його негайно повертатися з цієї ідіотської та безглуздої війни, не брати участь у вбивстві мирного населення. Звісно, я жартую. Ось як вони відреагували насправді. Уничтожить Україну нахай! Топіть далі! І Кирил погодився. Согласен! На момент запису цього відео Кирил періодично заходить в онлайн. І, скоріш за все, він вже в Росії, бо повернув своє справжнє ім'я на сторінці ВКонтакті. Можливо, він був впевнений, що змінивши ім'я та прізвище, залишиться анонімом. На практиці ж все трішки інакше. Ти можеш себе називати як хочеш. Антоном Лапенко, Данілою Бомбоновим та хоч Наруто. Рано чи пізно тебе російський солдат знайдуть. І ти будеш відповідати за все, що скоїв в Україні. В кращому випадку – відповідати перед судом.